14 квартир зруйновано в Умані після влучання ракети у житловий будинок 28 квітня. Ще 14 визнали аварійними. Про це повідомив голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Таборець. Нагадаю, через російську ракету загинули щонайменше 23 людини, серед них шестеро дітей. Наразі повної руйнації в нас підлягло 14 квартир. Ще в поганому стані, ще, мабуть, така ж сама кількість, така, яка, ну, де проживати абсолютно неможливо. І загалом звернулося станом на сьогодні щодо переселення у нас 26 осіб, тобто всі ці особи поселені, прийняті відповідні рішення і перевезене майно відповідне, і всі ці родини, вони поселені в наші соціальні заклади. Посол Франції Етьєн де Понсен та працівники амбасади відвідали Умань і вшанували пам'ять загиблих від російської атаки. Дипломат висловив співчуття міській голові Умані і всім жителям міста. Каже, приїхав, аби нагадати, ракетні удари по цивільних будинках – це воєнний злочин. Je suis à Ouman, ville du centre de l'Ukraine. Я в Умані, місті в центрі України. Місті, яке 28 квітня атакувала російська ракета. Вона поцілила у житловий будинок за моєю спиною. 23 людей, які тоді спали, загинули. Серед них шестеро дітей. Я приїхав, щоб висловити співчуття меру Умані, пані Плітновій, та усім містянам. Також, аби нагадати, ракетні удари по цивільним будинкам – це воєнний злочин. Наше місто. Міністерка закордонних справ Катрін Колона неодноразово наголошувала на цьому. І я нагадую про це ще раз. Національному військовому меморіальному кладовищі у Києві бути. За відповідний законопроєкт проголосувала Верховна Рада. Про це повідомив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. За висловилися 322 нардепи. Законопроєкт передбачає виділення землі у Дніпровському районі столиці для створення меморіального цвинтаря. Його планують облаштувати біля селища Биківня. Крім того, Верховна Рада України схвалила закони, які спрощують обіг документів і лікування для військових, а також збільшують кількість місць роботи військово-лікарських комісій. Це зменшить проблеми черг і зайвої бюрократії. 250 мільйонів доларів військової допомоги виділила Україні Данія. Це найбільша сума оборонної підтримки від Копенгагена за час повномасштабної війни. Данія передасть Збройним силам України транспорт, техніку та боєприпаси для систем ППО, необхідні для контрнаступу, зазначили у тамтешньому міністерстві оборони. Це, зокрема, броньовані ремонтно-евакуаційні та інженерні машини, машини для розмінування, польові мости і снаряди для протитанкового гранатомета «Карл Густав». Частину грошей спрямують на нелетальну техніку, яку закуповує фонд НАТО. Міністр оборони Данії запевнив, обладнання допоможе українським танкам та бронетанковій піхоті на передовій і сподівається, що завдяки новій допомозі Україна знову стане господаркою у власному домі. Документальний фільм «Чорнобиль-22» здобув головну нагороду Міжнародного фестивалю короткометражного кіно. Конкурс відбувся у німецькому Опергаузені. Стрічка українського режисера Олексія Радинського розповідає про окупацію Чорнобильської АЕС росіянами на початку повномасштабної війни. Фільм складається із кадрів, знятих на мобільний телефон працівниками станції. Автори картини також узяли понад 20 інтерв'ю в персоналу та колишніх працівників АЕС, місцевих жителів та екологів. Головний приз, який отримає знімальна команда – 8 тисяч євро. Фільм можна подивитися онлайн на сайті кінофестивалю нині до 23 години. Свою другу половинку росіянам тепер важко шукати не лише в окопах після прильоту «Хаймарса», а й на любовному фронті. Один із найпопулярніших застосунків для знайомств – «Тіндер» – іде з Росії. Про рішення оголосила компанія «Match Group», яка володіє застосунком. Пояснили, прагнуть захищати права людини, тож не можуть продовжувати роботу в країні, чий президент під арештом Міжнародного кримінального суду. Окрім «Тіндера», свої послуги в Росії припинять ще 7 сервісів компанії. Вихід запланований до кінця червня.
Після повномасштабної війни проти України міжнародні компанії почали покидати Московію. Утім, на тепер від російського ринку відмовилося тільки 9% із майже 1500 світових брендів, повідомили в Офісі президента України. Financial Times натомість зазначає, держава-терористка змушує іноземні бізнеси платити за вихід із Росії. Три крапки на цьому. Відстежуємо події цього дня і далі. Більше вже у випуску о 19:00. Ну а далі ЕТР 5 продовжує марафон «Незламна країна». Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо! Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від нікотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар». Біль може стати перешкодою. Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. З кремом Долгіт можна й пішки. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок. Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим, Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі. Тепер я почуваюсь впевнено. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Купуйте зі знижкою 10% в аптеках Аптека НС, Аптека Копійка та Аптека Шар. Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого. Із самого початку заснування Молдовської республіки їй загрожувала небезпека. У березні 1918 року, рятуючись від свавілля російської армії, а потім більшовиків, Молдавський краєвий відділ приймає рішення про об'єднання Бесарабії з Румунією. Кремль вважає Молдову власною територією, організовує постійні диверсії, а в 1924 році створює на лівому березі Дністра Молдовську автономну республіку. Плацдарм для анексії Бесарабії та подальшої радянізації Румунії. Як русифіковували Молдову, переписували її історію. Та як Молдова протистояла імперським амбіціям Радянського Союзу. Дивіться цієї суботи о 22:10. Самовизначення по-російськи із грузинського циклу «Окупація». Автор проєкту Шота Малашхія. Війна відібрала у нас спокій, але оголила наші нерви, відкривши неймовірну силу кожного з вас, українці. Я хочу, аби ви знали правду. Цього вам ніколи не покажуть в телевізійному марафоні. Дивіться «Рандеву». Субота, 20:00, п'ятий канал. До зустрічі. Техніка війни, що наближає Україну до перемоги, буде під прицілом і детальним розбором у проєкті «Бомба-ракета». Те, що ви шукали на різних ресурсах, тепер знайдете в одному місці. І я, Олена Рбінська, щотижня буду вам розповідати про озброєння, яке наближає Україну до перемоги. Хочете коронувати нового короля?
Гайда з нами на подію, яка відбудеться вперше за 70 років. Коронація монарха Великої Британії Чарльза III. Це подія, за якою буде стежити весь світ. І у вас також є ексклюзивний шанс дізнатися всі подробиці. А ми, Михайло Прудник та Христина Катерина, розповімо вам про найголовніші таємниці коронації. Ми готуємо для вас марафон, тож запрошуємо ввімкнути п'ятий канал 6 травня о 12-й годині і приєднатися до нас. Лише на п'ятому каналі.